Наші захисники боронять країну без вихідних, тож допомога з тилу їм потрібна постійно. Як тільки сформувався вантаж техпідсилення, його готують для передачі ЗСУ. Поспілкуватися з військовими та аграріями Черкащини, що закупили чергові автівки для бойових підрозділів, приїхав начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Не дивлячись на ракетні обстріли, щойно тривоги, які лунали, ми сьогодні бачимо і приймаємо участь в чудовій нагоді з передачі чергової партії такої самої корисної техніки, це саме повнопривідні автомобілі, це дуже прекрасному стані технічному автобус, саме для наших військових, для тих формувань, які сьогодні беруть безпосередню участь в бойових діях. Переконуємося в тому, що наш бізнес сьогодні – це разом з Збройними силами, аграрії з нашими Збройними силами, і ми всі разом рухаємось саме разом до перемоги. Сьогодні така велика допомога, підсилення, більше десятка автомобілів. Сподіваюся, що вони стануть нагоді саме для передових наших підрозділів, ті, які найбільш потребують такої допомоги. Для перевезення матеріально-технічних засобів, для перевезення в тому числі поранених, для підвезення іншого роду засобів. І саме такі повнопривідні автомобілі в таку погоду, коли ми бачимо наближення весни, вони найбільш корисні, найбільш прохідні, найбільш витребувані напередку. Також керівник області подякував представникам бізнесу за багатозадачність і багатовекторність їх допомоги. Слова вдячності нашому бізнесу. Переконаний, що наша співпраця спільна для того, щоб і бізнес залишався стійким, і ми по максимуму робили для того, щоб і Збройні сили ми могли підтримувати по максимуму. Тому що задачі стоять різноманітні, вони різноспрямовані. Це і підготовка до посівних, і ми розуміємо, що без цього теж країна не стоїть без нашої економіки. І в той же час комплектування Збройних сил для того, щоб вони були ще сильніші, не дивлячись на те, що непроста зараз ситуація саме по лінії зіткнення. Аграріями району цього разу було передано 5 повнопривідних автівок, колективом Смілянського виконкому – 3. Також смілянські посадовці внесли свою частку для закупівлі автобуса. Кожен на своєму місці має робити максимально, аби пришвидшити і наблизити нашу перемогу. Сьогодні, ви бачите, 9 транспортних засобів, які ми передали нашим силам оборони. Це робота не одного тижня, це командна робота. І, перш за все, я хочу подякувати за підтримку цьому всьому народному депутату Олександру Михайловичу Завітневичу, Ігорю Івановичу Табурцю, начальнику Черкаської обласної військової адміністрації, за те, що швидко, оперативно реагують на наші потреби в плані оформлення документів на виїзди і перетини, аби ці транспортні засоби, основна маса, змогла все-таки дійти до наших оборонців, до наших захисників. Тут зараз присутня переважна більшість аграріїв Черкаського району, які долучалися. Спробую перелічити всіх, аби нікого не забути. Це «Агрорось», це НВФ «Урожай», це благодійний фонд МХП «Громаді», це ФГ «Русичі» з Канівщини, це «Агрохімпостача», це «Смілянська хлодня», «Хорси», так, і ще одні з наших спонсорів, які постійно допомагають нам, долучаються, реагують на звернення, це Смілянська міська рада, виконавчий комітет. Це вже, мабуть, 17-й транспортний засіб, який спільно ми змогли передати нашим Збройним силам. Все це для того, якби найшвидше настала ця перемога довгоочікувана, яка дуже нам всім необхідна. Сьогодні виконавчий комітет та міська рада долучились до такої масштабної акції. Мені вдвічі приємніше сьогодні бути присутнім тут. Я дякую начальнику обласної військової адміністрації Ігорю Івановичу Табурцю, нашому депутату Верховної Ради Завітневичу, пані Валерії Бандурко, начальнику Черкаської районної військової адміністрації. Ми спільно такими зусиллями сьогодні передаємо 9 автомобілів. Мені приємно, що міська рада 3 автомобіля в черговий котрий раз передає. Це вже 18 автомобілів, які куплені за кошти нашої команди, за кошти нашого колективу. Крім того, ми долучилися до закупівлі автобусу. Тому я щиро дякую всім спонсорам, меценатам, аграріям Черкаського району. Ми спільно разом наближаємо нашу перемогу, все, що потрібно для ЗСУ. Звичайно, всі потреби, які потребують Збройні сили, ми забезпечити, можливо, все не можемо, але ми стараємось максимально забезпечити всіх Збройні сили, зокрема і наш батальйон, і багато
інших формувань транспортними засобами і всім необхідним. Це не остання акція. Хочу сказати, що я думаю, що на наступному тижні, наступному місяці у нас буде продовжуватись така акція, ми будемо закуповувати автомобілі. Тому всім дякую за співпрацю. Разом до перемоги. Ключі від усіх транспортних засобів передали особисто військовим. Ці автівки роз'їдуться по всій Україні у різні бойові підрозділи. Позашляховики та автобус будуть слугувати військовим у зоні безпосереднього зіткнення з противником і допоможуть в перевезенні матеріально-технічних засобів для сил оборони та в евакуації поранених.